Громадський сектор неймовірний, бо тут кожна організація не конкурує, а ми підсилюємо одне одного. Які готові спілкуватися, обмінюватися контактами, пропонувати ідеї, вже генерувати щось, створювати цю мапу спільною, і це прям супер. Дуже важливо, що люди, які працюють в одному регіоні, в одній сфері діяльності, вони знають про проекти один одного, вони можуть знаходити точки дотику між своїми проектами та працювати скоординовано на місцях. As a donor, Switzerland is very interested in making connections between our different partners. And the idea was to gather them, to connect them, and to have this forum where they can exchange contacts, best practices, and to learn from each other. Є трошки така інформаційна бульбашка, да, і кожен виконує свою роботу. Немає часу, коли подивитися, хто з тобою поруч знаходиться. Це така дуже цікава можливість, і потрібна можливість якраз подивитися, хто поруч з тобою, і спланувати якісь спільні активності. Це нові знайомства, нові знання, обмін досвіду, ресурс. Позитивні враження, дуже все активно, дуже все насичено. Ми бачимо великий потенціал в тому, щоб поєднати зусилля усіх цих організацій та людей. Вони зможуть підсилити одні одних, вони зможуть розробляти якісь спільні проекти. Коли вони будуть працювати разом, буде набагато більший імпакт їхніх послуг.